І на Могильовщині з початку года практично 120 сім'їв безплатно отримали допомогу няні. Як повідомили у комітеті по праці, зайнятості і соціальній обороні, таку послугу можуть оказати амаль 90 нянь. Допомогу от держави у вигляді послуга няні можуть отримати тільки певні категорії сім'їв, тих, що виховують двойню чи тройню в возрасті до 3 років. Неповні сім'ї з дітьми-інвалідами, а так само сім'ї з двома і більш дітьми-інвалідами в возрасті до 4 років. Гэтая паслуга карыстаецца асаблівай папулярнасцю, кажуць у камітэце па сацыяльнай абароне насельніцтва Магілёўшчыны, і дадаюць, у рэгіёне з пачатку года дапамогай няні скарысталіся 103 сям'і, што выхоўваюць двойню, дзве сям'і, якія маюць тройню, і 13, якія выхоўваюць дзяцей інвалідаў.